гривня зміцнилася ще на 10 копійок. На 30 вересня Нацбанк встановив курс 24 гривні 8 копійок за долар. Українці шикуються у черги біля обмінників, скуповуючи валюту, і дивуються цінам у магазинах. Продукти не здешевшали, а деякі навпаки зросли. Не відчувається міцна гривня на заправках, не зекономиш на путівках за кордон і при купівлі побутової техніки. Чому так? Наталя Кулик знає. 23,90 за долар, 26 гривень за євро. Таких цифр в обмінниках не бачили 3 роки. І здавалося б, слід радіти, гривня зміцнюється. Та в Україні парадокс. Дивимося на ціни, все, долар падає, ціни літять вверх. Все. Ціни летять вверх. А чому так? Це неізвісно. Люди на ринку хвилюються. Здешевшення долара їхні гаманці геть не відчули. Не змінилися ціни ані на вітчизняні харчі, ані на імпортні. А деякі товари навіть здорожчали. До прикладу, банани наприкінці серпня коштували 24 гривні за кілограм. Сьогодні ж цінник на прилавку понад 26. Ціна і грає. От 25 до 35, плюс-мінус. Кожен день, можна сказати, закупка міняється. Апельсини ще дорогі, лимон подешевіє, коли буде турецький. Це по імпорту. Через здешевшення долара, за логікою, мали б знизитися і ціни на пальне. Однак дива не сталося. На усіх заправках ціни незмінні з середини липня. А, до прикладу, на сайті одного з українських туроператорів вартість путівок за кордон розраховують за зовсім іншим курсом, ніж НБУ. Стабільною залишилася і ціна на одяг та побутову техніку. Якщо вже ціна повищається на товари, на продукти, я не пам'ятаю такого, щоб вона дешевіла, независимо від того, падає чи росте долар. Мені здається, що навіть подорожала. Некоторі продукти дуже. Єдине, де українці зараз можуть справді зекономити, це купівля нового автомобіля. Майже усі автодилери сьогодні прирівнюють 1 долар до 24 гривень та 20 копійок. Вигідно купувати як вживані автівки, так і нові. Візьмемо, давайте, ту же Audi e-tron, 83 тисячі євро. 2 місяці назад це вийшло 2 мільйони, точну суму не скажу. Одним словом, якщо зараз ми посчитаємо, то це 173 тисячі гривень економія. Надто радіти здешевшенню долара та євро економісти не радять. Зміни курсу вплинуть на ціни лише тоді, коли позначки протримаються хоча б півроку. Пояснюють, цього року на валютний ринок впливають іноземні інвестори, які почали скуповувати цінні папери. Втім, якщо долар буде стрімко падати, то вкладати гроші їм буде невигідно. Крім того, скрутно буде і нашим експортерам. Якщо взяти експортерів, то для них доходи падають через те, що долар дешевший, а витрати ростуть. Зарплата виросла більше, ніж на 15%. Комунальні тарифи виросли. Експортери можуть мати певні проблеми. Багато з них може отримувати збитки, почати і згортати діяльність. Міцна гривня особливо засмучує експортерів-аграріїв, бо через дешевий долар вони вже зазнали чималих втрат. А навесні зелений зміцніє і проводити посівну їм виявиться набагато дорожче. Тож збитки будуть подвійними. Фахівці прогнозують, якщо долар перетне рубіж у 23 гривні, вітчизняній економіці це точно зашкодить. Утім, поки заспокоюють, скоро ринок стабілізується. Адже у бюджеті на 2020 рік курс заклали на рівні 28 гривень 20 копійок. Наталя Кулик, Сергій Дикун, «Факти», ICTV.